Даже Ленин пришел почтить наше мероприятие. Как выставляют свои работы. Криминальным заявили злочин. Что значит здесь находится в какой стороне? Окей, викликаємо 102 оформлено. Питання співробітники поліції, котрі заважає працювати журналістам. Мало того, нападає на журналістів. Це все транслюється. Зачекайте, а ви ж не показали посвідчення журналістів. Чому це? Ну як? Хто це сказав? Ну я не бачив, що ви показували. Покажіть, ми вас пропустимо. Хто сказав, що він не показав? Мало того, він звертався до нього. Лейтенант поліції, командир батальйону. Будь ласка, свої посвідчення, в чому проблема? Проблема в тому, що співробітники поліції порушують закони України. Я не знаю, чому вони порушують, тому що ви їх так навчили. Я маю право кричати. Я маю право кричати. Пишіть заяву. Ми напишемо заяву. Поки що у вас співробітник сховався. Втік як злочинець. На кого? Він не представився, не показав посвідчення. Він працівник поліції. Отлично, скільки ви таких розслідували? Мало того, чого ви тут присутні і не контролюєте цих співробітників? На підставі чого це все відбувається? Ми бачимо, що феміністки, ну, це, якби, якщо коротко кажучи, це чоловіконенависницька ідеологія. Я вам так можу сказати. Кресле Господнє, а это, що прогоняє всі сили приклятого на собі Господа нашого Ісуса Христа, що вам зійшов і подавав силу дияволу, і дарував нам себе хрестні частини прогоняння. Люблю євреїв чи ні, так? Ні, не євреїв. Обличчя світі животворящим кресле Господнє, помагай нам зі святого вонничі за євреїв. А ті сатаністи ще висувають антикрізи. От він говорить, вони замінили істину Божью ложью і поклонялись, і служили тварі вместо Творця, який благословен вовеки. Амінь. Поэтому предал их Бог постыдным страстям. Слышите? Именно поэтому предал их Бог. Задача этих людей запугать и вытеснить нас из публичного пространства. Мы им этого сделать не позволим. Мы остаемся здесь, собираемся, будем строить колонны, будем говорить про наши права и нашу повестку на сегодняшний марш. После того, как волонтеры помогут вам выстроиться в колонны, мы организованно начнем движение. Я прошу вас сохранять спокойствие, ничего страшного не произойдет. Полиция обязана выполнять свою работу. Если вы видите какие-то провокации... Є правозахисників окремо, бо вже 21 сторіччя. Я правозахисник. Ви ж не є тут інститут сім'ї. Ви ж пропагуєте ЛГБТ, однобокість, що папи, папи, мами, мами. Присутствувати проти сексуального насильства, насильства проти жінок, як до дня солідарності жінок. Це мені журналістка, перша національна фактика на Африці. Так? Я в шоці. Страшне діло. От у феміністки, так? Це пролазі структури, гранти отримуєте, потім популяризуєте. Здравствуйте. Здравствуйте. Праздник весны. Не, ну все общее.
Не це приводить. І своїх дітей вже, братів, хлопчиків, вінчить пикувати просто річку і так далі. Тому наші прекрасні жінки завжди з нами. Вони завжди наше джерело на дні. Вони відчування краси, ніжності і всього того прекрасного. Заходи примусу. Дякую, пане Юрію. До слова запрошується Олександра Шкляр, Кетюнська Сикоїна. А вы как относитесь к феминизму? Мы группа громадского спасения.
Вы нейтральные. Нейтральные. Ясно. Вот это хрупкое такое опасное такое мероприятие. Это на таком-то, я сам по себе. А вы где-то транслируете это? Нет. Мне жалко. Но я все равно в историю вошел. Как вы относитесь к феминизму? К чему? К феминизму. Равенству женщин там. Брал. Как это к чему-то? Феминизм, что это такое? Феминистки — это за равенство там женщин, за их права там, вот. Ну так это хорошо или плохо? Ну вы так думаете. Да если... я само слово я не понимаю. А, я ну, скажу, да. женщинам это хорошо. А понимаешь, каждое слово, оно, как говорится, что-то значит. Понятно. Это смысл заложенный. Да, я не знаю, если я скажу, да вдруг не туда. Ясно.